Не залишаємося байдужими до чужої біди. 32-річній ужгородці Тетяні Боднар лікарі поставили страшний діагноз – внутрішньомозкова артеріовенозна мальформація. Це вроджена аномалія судин, при якій в головному мозку утворюються клубки артерій та вен, що призводять до розривів судин та крововиливів. Найчастіше це трапляється у віці від 20 до 40 років. За статистикою, таку хворобу діагностують у 2 на 100 тисяч населення. Вона потребує лікування, хірургічного лікування. Саме в цій локалізації найкращим вибором є ендоваскулярне хірургічне лікування. Вона була консультована в Києві провідними ендоваскулярними хірургами і запропоновано один з вид ендоваскулярного хірургічного втручання. Якщо станеться внутрімозковий крововилив, якщо відбудеться розрив даної артеріовенозної мальформації, це стан загрозливий для життя. Операцію потрібно провести в найкоротші строки. Для лікування тільки на першому етапі Тетяні необхідно 146 тисяч гривень. Однак самотужки таку суму родини жінки зібрати не може. Тож ми просимо всіх небайдужих допомогти Тетяні Боднар здолати хворобу та вижити. Номер телефону та реквізити картки Тетяни ви можете побачити на екрані. Не будьте байдужими до чужої біди.